Доброго ранку, 8.30 на каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Із березня жителі області, котрі призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 року, отримують зекономлені кошти на свої рахунки. Про це повідомив начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. За його словами, гроші будуть виплачувати готівкою. Одержувачі житлової субсидії, які є пенсіонером, а у нас на сьогоднішній день це 97 тисяч таких одержувачів, зможуть в березні місяці отримати кошти житлової субсидії разом із отриманням пенсії. Тобто в тих банківських установах, де вони отримують пенсію, як зазвичай, або через підприємство «Укрпочта». Громадяни, які не є пенсіонерами, а це 43 тисячі, можуть з 12 березня звернутися до акціонерного товариства «Ощадбанк» і відповідно відкрити там з паспортом, ідентифікаційним кодом, відкрити там рахунки, з яких можна буде зняти ці кошти. За словами Вадима Маруняка, субсидіанти отримають письмове повідомлення, в якому буде зазначено суму субсидії за лютий місяць. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичне використання, фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Хмельниччина перебуває на етапі зниження захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ Лариса Калінер. За її словами, станом на 25 лютого в області зареєстровано 7785 випадків звернень до лікарів зі скаргою на вірусні захворювання. Через грип та ГРВІ в області на вимушених канікулах перебувають учні 5 шкіл області – Хмельницької, Летичівської, Маківської, Грицівської та Ярмолинецької. Вимушені канікули тут розпочалися 5 лютого, каже заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької області Тетяна Дупляк. Та додає, найближчим часом діти відновлять навчання. Оглядовий кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак створили в Хмельницькому кінологічному центрі. Про це розповідає заступник начальника Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Вадим Матвійчук. Та додає, інспектори кінологічного центру в Хмельницькому здобуватимуть освіту первинного огляду та догляду за собаками. Собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні, саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Крім цього, через декілька днів кінологи ГУНП Хмельницької області разом з професором Чумаковим відправилися в зону проведення операції об'єднаних сил для огляду собак. 3 березня у Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана відбуватиметься свято зустрічі весни. Про це повідомила директор Центру національного виховання учнівської молоді Валентина Рогатюк. За її словами, програма театралізованого дійства є насиченою та різноманітною. Взагалі, самі заходи розпочнуться у святкування о 13.30 на центральній сцені у парку Чекмана, де буде працювати на цій сцені управління освіти, колективи управління освіти і управління сім'ї і молоді і спорту. Знову ж, традиційно о 15.00 традиційно буде відкриття свята, театралізоване, розпочнеться театралізоване дійство. Саме ми розпочнемо театралізоване дійство наше із виступів фольклорних колективів та ведення кривого танцю. Кривий танець візьме свій початок саме від центрального входу у парк Чекмана. За словами Валентини Рогатюк, цьогорічний кривий танок є родзинкою заходу. В ньому братиме участь рекордна кількість людей. Будуть колективи, хореографічні колективи, фольклорні колективи міста Хмельницького. Також колективи молодіжного центру,
і директори позашкільних навчальних закладів міста Хмельницького. Кривий Танок буде рухатися в сторону центральної сцени парку Чекмана по центральній алеї. Ще однією особливістю фестивалю буде флешмоб директорів дошкільних навчальних закладів та концерти. Завершатиме свято перша весняна вечірка з діджеєм Зоїн. Як зазначає Валентина Рогатюк, фестиваль супроводжуватиметься фудкордами, ярмарком подарунків та виробів хендмей. Для охочих зробити селфі облаштують різні фотозони. Вихованці Нетішинського гірського клубу «Вершина» зараховані до резерву збірної України зі скелелазіння. Про це повідомив їхній тренер Олександр Вермічук. За його словами, в клубі нині займається 35 вихованців віком від 6,5 до 18 років. Зараз не готуються до чемпіонату Європи, будуть збори в Києві. І в червні, це буде травень місяць, це буде в Австрії чемпіонат Європи, а в серпні буде чемпіонат світу, який буде проходити в Італії. Теж двоє наших дітей клубу. Яка вершина – це Петько Катерина, вона вже кандидат мастера спорту. Приймати буде участь, плануємо приймати участь в чемпіонаті світу. І Нікітіна Вікторія Сергіївна, теж перший розряд, дорослий. За словами Олександра Вермійчука, його вихованців постійно запрошують на різноманітні чемпіонати України і Європи, де вони займають призові місця, а троє з них – чемпіони України. Діти, які у нас тренуються, вони виступають на чемпіонаті України і постійно займають призові місця. Буквально тиждень тому назад наші дівчата в Харкові взяли перше місце на складність, і третє місце теж на складність, і третє місце на швидкість. Буквально місяць тому в Кам'янець-Подільському проходив чемпіонат України по булдерингу. Наші дітки з нашого клубу четверо попали в фінал, що було дуже приємно спостерігати. І перші і другі місця були за нашим клубом, яка вершина міста Нетішин. Ефір каналу «Поділля Центру» продовжать мої колеги з ранкової програми. Я на цьому з вами прощаюся. До побачення.